вийшов йому назустріч, обняв і поцілував. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто, коли і як оцінив вклад матері у виховання своєї дитини? Саме народження немовляти є великим геройським вчинком жінки. Те, що вона перетриває впродовж 9 місяців, виношуючи маля, саме народження, а потім виховання, піклування. Скільки жертви мусить принести жінка, щоб поставити маля на ноги? Щоб воно собі тупцювало, як оцей малюк? Скільки ніжності мусить вкласти мати своє дитя, щоб воно любило не тільки маму, а навколишній світ, ближніх. Скільки потуги треба, щоб виростити дитину адекватно, культурною, ввічливою, скромною, повною милосердя, навчити, привести до садочку, школи, зустрічати з університету. Але батько – це той, який багато у родині не говорить. Його позиція є без слова. Вистачить, що він у хаті раз закашляє і вже приведе дітей до порядку. Його позиція є мовчазливою, але дуже конкретною. І коли мати не дає собі ради з військом дитячим у хаті, тоді кличе тяжку артилерію – батька. Часами вистачить, щоб він тільки зайшов і подивився. Як важлива батьківська позиція у родині? Мабуть, дитина, яка щось наброїла, щось поступила невідповідно, тулиться до мами, але шукає прощення батька. Справді, теж трудно переоцінити роль чоловіка, може не так чоловіка, як роль батька. Він справді любить, але любить по-іншому. Любить не словами. Він часами теж, як мати, плаче над дітьми, але плаче серцем. Ніхто його свіз не має бачити, не бачить. В нього інші мотиви і праця над вихованням своїх дітей, праця над світоглядом. Він теж кличе дітей до читання книги і зменшує увагу над гаджетами. Але він по-іншому це робить. І коли приходить хвиля якихось розчарувань і проблем, тоді звертаються до нього, аби він включився в процес і вирішив певні справи. Може, не завжди так є, але так має бути. Бо сьогодні Господь вчить нас про роль батька в нашому з вами житті. Цей клад, який робить чи зробила мати у долю двох синів, сьогодні євангеліст Лука нічого не каже. Каже, прийшов молодший до батька і мовив.
пішов, розтратив і згадав свого батька і мовив до себе: «Зрішив я проти неба і проти батька, піду і вернуся, і скажу». І знову на порозі їхнього бійстя тато побачив його здалека і вийшов йому назустріч. Яке щастя мати такого тата, який мимо твоїх віроломств, твоїх прогрішень, мимо твоїх вчинків, які збезчастили добре ім'я твого батька, він таки вийде тобі назустріч, обійме і поцілує. У світі щораз бачимо упадок моральності. І одна із них, що люди, котрі поступили супроти мене чи іншого, неправдиво, невіроломно, які зрадили нашу дружбу, наші відносини, приходять і кажуть: «Ну, сталося, ну, пробач». Ми кивком голови стверджуємо, що ми пробачаємо, але чи справді пробачаємо? Наскільки пробачаємо? Чи ми готові зійти з порогу свого помешкання, свого будинку і вийти тому, хто поступив проти нас віроломно, назустріч і обняти його? Мабуть, ми з вами, кожен з нас, чи майже кожен, ми сьогодні не здатні, не вміємо, не можемо прощати тим, які завинили супроти нас, так, як простив батько своєму блудному синові. Ми прощаємо, але так наполовину. І маємо дистансу до тих, хто зробив нам кривду. Ми ніколи не повернемо його в ті близькі, щирі, людські, правдиві обійми, які були до тих так званих прогрішень. Тому властиво молодь, діти і дорослі не вірять у щирість нашого прощення. Батько не навчив їх того. Може, не знав, може, не розумів. Різні причини на то. Бо дуже часто батько є теж тим, який просто, виховуючи дитину, одягає, годує, дбає про матеріальне, а ніколи не зануриться в духовний світ, в духовний океан своєї дитини. Прощає поглядом очей, може, час від часу своє маля обійме, але сам мужчина є дуже, чи має бути, і часто є таким маломовним і беземоційним, принаймні боїться ці емоції, щоб вони виринули назовні, наверх. Якщо прощає, то прощає серцем. І часами дитина не розуміє, вона прощена чи ні. Тому так важко сьогодні навчити дітей молитися. Бо промовити до Бога «Отче наш», ця практика мусить існувати в нас на кухні. Діти мають з величезним пієтетом і повагою промовити до батька: «Батько, отче,
Бо все високе, гідне, вічне зачинається у нас навіть не в храмі, в нашому помешканні, на кухні, при обідному столі. Всі ці формаційні процеси і світоглядні є в нашій родині. І щоб зрозуміти сьогоднішню притчу про блудного сина, а може не так про блудного сина, як про милосердного батька. Насправді, Євангеліє цілковито гуманістичне. Бог вчить нас різними притчами і прикладами, як Він любить людину. Він не любить гріх, але любить грішну людину. Він готовий вийти на зустріч і обняти того, хто, увійшовши в себе, скаже собі: «Я зрішив проти неба і проти тебе. Прости, я негідний зватися твоїм сином». Ніколи правдивий батько не прийме сина як наймита. Він завжди буде йому сином. І це оптимістичне має надихати нас, грішників, миритися з Богом, миритися з друзями, миритися з ближніми, миритися з дітьми, з дружиною. І не треба великих, гучних і академічних проповідей. Ця проповідь діла вийти на зустріч кривднику є часами дуже більшою, аніж. Батько побачив його здалека, вийшов йому на зустріч. Я, може, колись вже в соборі говорив про це, таку собі нашу народну притчу. Хлопець, який покинув дім, тинявся по підвалах, по місцях, де проходять опалювальні труби, пережив зиму, брудний, голодний, наївся свободи, досить йому і вирішив повернутися. Написав листа. Я знаю, що батько мені не пробачить, але ти мене завжди любила надзвичайно. Я хочу повернутися додому. Не знаю, як це станеться. Я не зовсім вірю, що наш тато буде радий моєму поверненню і що прийме мене, але я дуже хочу додому. І якщо ти готова з татом мене прийняти, хай в нашому саду при залізничній колії на наших деревах повісь десь білу стрічку мого з вами примирення. Коли він десь у вагоні сидів в закутку біля вікна, приближався момент зближення вагону з їхнім садом, він не міг дивитися на світ. Він боявся. І лише за якусь хвилю його друг почав його будити. Дивися, подивися, тут цілий сад у білих стрічках. На світі розцвітають підсніжники. В Римі перецвіла мімоза, цвітуть нарцизи і абрикос. Світ вбирається в квіт, і, зокрема, в білий квіт. Це символ того, що наш батько, наш усіх батько, Господь Бог, розкидає цей колір примирення
і чекає на наше з вами повернення до Бога Отця. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!